Борщівка, що у Городоцькій тергромаді, стала прихистком для 11 сімей, що були змушені залишити свої домівки через війну. Ольга разом з сином, донькою та онуком залишили Херсон ще у грудні 2022-го. З собою взяли найнеобхідніше та домашніх улюбленців. Я боялась за дітей, за внука, за дочку, за сина, тому що там вже було жити невозможно. Уже опасність була. У нас ракети летіли на остров. Я сказала утром, все, ми збираємося і їдемо. Якраз був поїзд на Хмельницький, отак ми приїхали. Дуже хороший прийом, стараються допомогти, хто як може. Там і бабусі, і нате вам хліба, і нате вам яйця, і нате вам молока, і всього тільки. Приміщення колишньої школи стало домівкою для 23 громадян. Тут і тепло, і затишно. Створені умови для комфортного перебування. А головне, городоцька влада дбає про співпрацю з різними фондами, які оперативно реагують на усі потреби місць компактного поселення. Нашу громаду підтримують понад 35 благодійних фондів. Для нас це дуже важливо, тому що ми б самі з цим не впоралися. Постійно відчуваємо підтримку. Підтримку ми відчуваємо у засобах гігієни, у продуктових наборах. Психологічна підтримка – це є теж досить важливий фактор. Тому благодійні фонди, вони насправді досить величезний об'єм роботи взяли на себе. Не так давно налагодили співпрацю городочани з благодійним фондом «Право на захист». З останнього представники забезпечили шелтер у Борщівці новенькими меблями. Відзначають, роль органів влади у такій співпраці важлива. Городоцька територіальна громада, вони взагалі дуже молодці. Всі молодці, велика підтримка, відчувається, що заохочення, постійно питають, там, може давайте цим допоможете, може давайте цим. Тобто вона проявляє ініціативу, це дуже класно. Серед потреб і постільна білизна, і побутова техніка, тому волонтери – часті гості у Борщівці. Проводять інформативну роботу, найбільше натхнення черпають від найменших українців, яких потішити найпростіше – смаколиками. Булочки, хліб, випічку, воно все свіже, пахне домом. Коли ти бачиш, люди, переживши такі випробування, посміхаються, ти просто розумієш, що не все так погано, що нам є куди рухатись, нам є заради чого працювати, нам є заради чого допомагати один одному. Загалом городоцька громада з моменту повномасштабного вторгнення прийняла понад 10 тисяч громадян. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб трохи менше 3,5 тисяч. Для когось ця громада стала вже домівкою. Хтось все ж чекає перемоги, аби повернутися додому. Поєднує їх усіх тут одне – любов до України.